Да, такого не було. Оце почало, або це по весні вже, або може і раніше. Та ні, ну бачиш, багато положеної тут. Багато положеної. Ну бачиш, качан-то нормальний, це нульовий, тут нема нічого. А оцей ми ще зглянемо, оцей глянемо, що тут. Ага. Ну тут є надгризані, ну це не чорні. Пошкоджені. О, да. От, ну це ж, бачите. Надгризані пошкоджені. Бачите, да. Прицвіло трошки. Ну, виглядає непогано. Та непогано, ну тут повалено, дивлюся, багато. Тут повалило, так? Да? Тут повалено, такого не було, не знаю, може тут який вітер, де пройшов, може щось. Багато поваленої. Коли воно буде збиратися? А що, на весну це взагалі-то буде. Квітень? Так, да, квітень, думаю. Уже нічого зараз чи не зроблю. Чи немає такої перестороги, що коли будуть в квітні збирати вологий ґрунт і не буде ущільнення? Не буде? Та хто за, ми ж подивимося, як буде. Я ж не думаю, що ми по грязюці будемо. Ми ж виберемо, щоб кукурудза була 14 у базі, вже ж. Так вона й зараз ось хороша. Поспішати тут, не вона. Будете? Та ні, поспішати не будемо, подивимося. Може в березні ось підуть вітри, може десь вікно. Ні, я хочу в базі зібрати. Якщо вона буде суха, то й тут повинно бути сухо. Не знаю, досвіду нема, що я скажу. Може буде і продавлюватися десь, може і не буде. Яка вологість зараз? Я ж не знаю. Десь 19-20, думаю, що так. 21, 19-21. Думаю, що це тут. Та ви ж бачите, що... Ну, вона ще може і підсохнути, якщо буде вітра, так? Ні, так, звісно, так вона ж мигом. Тут уже ж ось що, тут шкурки. Вона зараз втрачає вологу дуже швидко. Да, вона, а особливо як плюс піде. Ага. Ви ж дивіться, ж... є два механізми втрати вологи. Якщо ти залишаєш, уходиш 24 в зиму, так? Так. 24 і нижче, йде виморажування зерна. Вночі до мінус 10 кілька днів. Немає нічого страшного, і 35 йде вологість в зиму. Нічого здесь страшного не буде. Але якщо підніметься 15-25, да ще й різко, от тоді вона не встигає, не виморажується. А тріскається, так? Да? А тріскається. От тоді велике механічне пошкодження. Якщо подивитись на ці, в нас практично немає. Зверніть, де механічне пошкодження може бути. Верхівка зерна. А що таке верхівка зерна? Це якраз саме сире зерно в порівнянні з іншими, так? Угу. Може бути прояв хвороб. Та може, так. Чуть-чуть, ось типу розовенький фузаріозик. То фузаріозик, як розовий. Там може почорніти, як порох. Так, да. Як ти чітко сказав. Либо приймального пункту 1%, стандарт, проскочив, ні. Тепер, якщо ми ведемо про гібриди, які варто залишати, які не варто залишати. Отут починається стійкість до вилягання. І тут грає роль сам гібрид і густота стояння. Якщо ви ходите з 80 тисячами в цей, вважайте, що в нас тоненьке стебло. Чого може полягти? Або вітер, що зазвичай при відсутності метьолок на зверху не є такось, ну, не є основним. А ось коли він йде снігом і коли важке налипання, от тоді може бути полягання. Ну і ще чисто таке полягання від тварин. От особливо кабанчики. Вони в цьому плані великі спеціалісти, не лізти за початком, а побалити і спокійно вживати його на цьому. Друга ситуація. Весна прийшла, от як ми сьогодні стоїмо, березень місяць, да? Давайте оцінюємо, що нас чекає. Спереді в нас, як мінімум, до сівби ще 2 місяці до сої, якщо тут соя буде. Да? От дивіться, що тут соя буде. Оцінимо. Виход, подивіться, міжряддя, рівень покриття поверхні рослинними рештками. При стоячій отакій кукурудзі і хорошому сонячній інсоляції в квітні, воно в нас підсохне швидше чи повільніше в порівнянні з отою кукурудзою, де ми зібрали навіть зимою, да? Тут... і поклали всі рослинні рештки, вони зараз затінять нам все і вся. Де в нас прогріється ґрунт швидше? Отут чи отам? Ну, да. Це раз. Який потім, якщо ми збираємо, подивіться на міжряддя. У нас немає зимних і зимуючих бур'янів. У нас чиста кукуруза повністю.
зверніть увагу, да? Але спереді в нас є 2 місяці. Ну, в березні ще воно буде тримати, а квітень полізе бур'ян. Так? За квітень ми приїдемо збирати, воно підсохне. Отут вже буде чиста сушка. Висихання зерна, воно зараз вже супер, так? Да, воно зараз вже. Вітерець, відносна вологість, це не зимова відносна вологість повітря. Воно висихати буде дуже і дуже швидко. Тобто ми точно вийдемо на стандартну вологість. Питання, що в нас відбудеться з фітосарні, наскільки поле буде готове до сівби? Тобто прогріється, раз, температурний режим. Чим менше рослинних решток, тим швидше прогріється. Прогріється, появиться бур'янчик. Убираємо, що в нас, якщо ми оцим баделем прикриємо ці сході цих бур'янів, вони в нас вилізуть з-під баделя. Тут проблема буде, може бути. У нас не буде проблеми в якому плані? Що частину ми просто прикриємо, воно не добереться. Ні, воно там може так, воно не добереться, тоді може сухеньке провалилося туди, а там вже бур'янець, а гербіцидом ти його не достанеш. Його не достанеш. Там хто знає, як складеться ще. Але ось тепер питання на сівбу, ґрунтові гербіциди на сої. Будем, не будемо? Тут ми не будемо. Тут. А по других у нас є заплановано. Щось... Ні, тут не будемо точно. Санітарний стан, в першу чергу, стосовно бур'янів. Третє питання – технологія сівби. Чим сіяти сою? Якщо ми оці збираємо і створюємо пухкий рослинний, да, їх буде багато, вони ось уже достатньо перепрівши ціни осінні стебла, але вони будуть лежати не ущільненими до ґрунту. Да, і як сівалка, з яким частиком нам заїжджати краще? З анкерним чи з диском? З культером чи без культера? З сильною потужністю чи без? Розгортати рядочок чи не розгортати рядочок перед соєю, да? Якщо ми тут прогріємо, то тоді розгортання в нас просто убрати бадель з зони рядочка. Чого-то навчо. От там прийдеться розгортати, допустимо, бо там буде прохолодно для сої. І отут можна сіяти, можливо, раніше, ніж почати сіяти там. Питання, в якому стані ми покладемо рослинні рештки і сіва сої по свіжих укладених рослинних рештків. Єдине, що перевага в тому, що в нас вже оці стебла будуть перерізатися, безумовно, набагато легше, ніж стебла, які поклали з осені. Свіжі стебла. Оці питання якраз і є логіка уходу в пізні збирання квітні з кукурузи. Питання заключається тільки в тому, логістика тепер починається. Технічне оснащення. Хватає в нас любий технологічний процес. Мало дотримати глибину, заробки, ступінь подріння, рівень розподіл, а час. Сівба, ми ж не можемо сіяти місяць, ми не можемо збирати місяць. І отут узгодження можливостей збирання кукурудзи з темпом сівби. І в нас по цьому проблем нема. О, якщо цього по цьому нема. Немає проблем, немає потреби наймати додаткові комбайни. Єдине, не наробити колій, отут оця агрономічний синдром спішки. Ну як це так, весна, а в нас ще... Кот не валявся, не те, що підготовлений ґрунт, у нас ще кукуруза стоїть. Чи можна оце узгодити між собою? Якщо технічне оснащення дає відповідь «да», то тоді чого ми не дергаємося? Та ні, ми 50 гектарів у день вбираємо. У нас чудовий мікроклімат отут, уже зараз. І ми стоїмо в кукурузі, і все-таки тринітар, що стояли, це ми на 1,70-1,80 м. А тим, які рослинки будуть на 30, там буде нормальний, хороший клімат, мікроклімат. Це ж посів. Микола Павлович, саме головне, склались такі обставини. Ніхто не каже, що це хорошо. Краще б, якби, звісно, в жовтні, в листопаді зібрали і все, і зараз би б хорошо. А це склалося, ситуація така. У нас буде складатися така ситуація. Хтось із-за неспорядності, хтось не встигає зібрати. Хтось чисто розуміє і вважає економіку. Давайте, ви ж почали вважати економіку. Да, да, тоді, зібрати тоді, да. Вроді би, агротехнічні сроки, все класно, але дешеве зерно. Да.
підліз, а зберігати його і дорогий газ, сушка дорога була. Якраз те дешеве, а те дороге, ножниці. Оце воно все економіку й порізало. А тепер коли ви повинні продати кукурудзу? Ну, бажано в березні, так? В квітні, в травні. Ну, це ще питання. Буває, буває. Багаторічним воно каже, що тут буває тут даже. Да, тут буває. Таке ризики. Ризик. І от сьогодні от дарма включається в агрономічних дисциплінах управління факторами ризику. Все це треба не розсуждення добрі, але треба брати олівець і починати рахувати. Оце стільки коштує, оце плюс, оце мінус. Тому що є же мінуси пізнього? Є безумовно. Звісно ж, звісно. Це ж... Є безумовно. Втрачаємо урожай? Звісно, втрачаємо. Але втрати мінімальні, це ж не стоє, яку можна. Да. Хтось може зробити таку річ, і такий є досвід на Україні, верніше. Добрий він чи поганий, коли осінь відмовився від збирання сої в пользу кукурузи. Логіка. Швидко зібрати кукурузу, отримати гроші від кукурузи, Бог з ним сої. Вони навіть жертвували урожайністю сої. А ви що збирали? Ні, ну це ще ж треба врожай. Якщо соя там може 50 центнерів, а там скільки? Це ж теж треба считати. Ні, сою важче збирати. Сою важче, звісно. Кукурудза, так. Сою треба, ну що, треба як треба. А ще стоять, я бачу, що соя стоїть. Видно ж не встигли, видно ж всякі сира туди-сюди. Да. І в цьому треба не казати, що це є безгосподарність. Це може бути жорсткий економічний розрахунок. Да, може і таке бути, так. Який каже, втрачаємо менше, так, втрачаємо, в будь-якому випадку. Але втрачаємо менше, якщо кукурузу сьогодні, здали сьогодні, звільнили поля, все класно. Бог з ним, втратили урожай на сої, компенсували прибутком від кукурузи. Може бути до навпаки. Так ви оце ж кукурузу ми як починали тоді молотити, була ціна до 5 з лишнім тисяч. Ні, ми не молотили осінню, ціна була взагалі бросова. А сушка дорога. Взагалі там економіки не було. А ми ж, я ж розказав, почали 5600, це після Нового року. Вже ціна піднялася далі. І останній я молотив по 6650 гривень. На 1000 гривень на тоні. А в нас 10 тонн на гектарі. 10 тисяч на гектарі. Мінус сушка. Плюс, а сушка та сама була. Оце і все тобі просто. А як у квітні місяці, от куди я знаю, якщо вона ще може подорожча. Ну, може ж і просісти, це хто його знає. Ну, якщо судити по прогнозах, просісти вона не повинна. Ну, правильно. Немає в квіті зараз великої кількості кукурузи, вона в достатньому дефіциті. Просіла вона за рахунок логістики доставки до порту. Ну, воно ж, хто знає, як. Зараз трошки кукурудза вроді би просіла, вже не 6650, трошки просіла, бо всі або ж почали здавати. Соняшник упав здорово, соняшник був практично 17 тисяч, упустили до 15, почали мало вести здавати. Зараз підняли, бачу, 15500, 15600, а був 17. Вони коливаються там десь кудись. Що воно, як? Ну то вже ж не наше, ми вже ж. Соняшник лежить, теж жду. Кукуруза жде, соняшник ще є. Теж ціна впала, я не хочу продавати. Колись в Радянському Союзі це була екстремна ситуація. Було таке питання, кукурузу збирали тоді ж не зерно, збирали початки. Да. І зберігали в сітках. Да? Ну, да. Сапетки казали там, сітки, називали там, і... сушарки там по-разному називали. І стояло питаннячка, а як один дуже такий досвідчений, ну тоді він був для мене дуже старим таким, герой Радянського Союзу, депутат Верховної Ради. А він каже, я зібрав кукурузу. Ноль. Чесно. Звітував, що зібрав. Вона в мене вже скларниця. Де? В польовому складі. Фраза звучала класно. А кажуть, де ти? Отак вона в нього стояла. І каже, я жодного спочатку не виграв. Мене не знило нічого в сапетки. Ці жалують караул, бо збираємо сиру, вона там гніє, сушки як такової немає. А в нього в польовому складі зберігалась кукуруза і каже, вона в мене не втратила.
коли райком розібрався, не той польовий склад. А тоді було дуже торкана для. То не торкана, бо тоді можна й загреміти кудись. Це зараз нікого не інтересує, крім мене. Я говорю, тоді людина могла. Це був єдиний на район, хто міг дозволити собі сказати таке, що в нього польовий склад. Це все-таки захищається. Ідеальна кукуруза для зими. Ті, яких обгортки закривають повністю. Закрита, бачите, тут хорошо. Койде є, є койде. Це гібрид з відкритою верхівкою. Все одно тут буде відкрити. А є повністю? Так, повністю, так. Да. 100% закриття. Це другий гібрид, так? Він краще стоїть. Так. Це там яка причина. Може там вітер боковий якийсь був. А тут вовча стоїть пока, бачите? Я там вже штук, там таких трапків купав. Так тут. А на цьому полі теж 11 років. Ну, з 2011 року, 12 років на утіл. Ну це без краю тут. Ну, а бачиш, тут вже нема такої картини кругом. І отак, дивись, як глянемось. Одні качани. Так. Бачиш? Нема полеглих. І полеглих нема. Це був гібрид, так? Ти зараз подивимося по записі. О. Оце отут. Зараз буде показувати верхушка. А зверніть увагу. Ні, верхушка трошки. Вологі було. О, такий. Та ну вологе, що не що, а в минулому році осінню хватало. Та ні, і літом було. Про це ж кукурузи такої давно не було. Тут взагалі лежить нормально. Нема нічого полегло. Ми ось тільки валяємо. А так нормальна кукуруза. Ну це ж таку ми й молотили кругом, а тут я вжахнувся, дуже багато потерь. Бачите, ситуація в цьому році по цій культурі дуже нестандартна. Пожнивні рештки ще попередньої культури лежать, вкривають. Вже кукуруза вкладає. Зверніть увагу, що на цьому полі ми прийшли через дорогу, видно тут інший гібрид. І зовсім нема полегших рослин від вітру. Гарні також качани зберігаються гарно. І несподівано звертаєш увагу на такі властивості, як можливість протистояти сильним вітрам. Бачите, воно може також зіграти дуже важливу ролі в такій ситуації. Ну, поки що несподівано для мене бачити от в цей час, березня місяця, таку картину на полі. І саме головне, ніякої паніки. Ви не панікуєте? Та як нам все панікувати не хватає, то тут же ж проблема кожен день виникає. То те щось виникло, те щось украли, те поламалося, там ціна впала, там жук у пшениці появився, там де щось. Каже, ми вже до цього привикли. Без проблем не буває у нас. Що це за межа? Ну оце ми зараз їдемо, це Оранка, тут десь. Від стовба до стовба, так. Да. Зрозу, оце ми зараз дивимося, оце десь, оце по Оранці кукурузка їдемо. А он де біліша? Чуть-чуть. Зараз ми пройдемо. Так, не знаю, чи камера побачить, у нього стовп. Бачу. І ось дивися, ось оце, значить, сюди.
Оце по нулю, а то кирпичний 85,5. Оце називається у нас кирпичний 85,5. А там 73,42, 162, посів всього 0,5. Ось те, що ми оце ось уранка. Бачиш, де тільки воно отак дивиться, ця схема. ДКС 37,30. І отам. А там, бачиш, там другий, там Кемон 21,70. Карві. От і все тобі. От Карві не видержав, бачите? О. А тут ДКС і Піонер. З того боку Піонер, з того боку. Це ДКС 37,30. Оранка, він на кривосяк. Оце ми де стоїмо. Бачиш, ДКС 37,30. А то, що ти дивився, то Піонер 85,67. Сказав, що це Піонер. Поняв? Це його почерк. Бачиш, 80. Mm-hmm. Так, це ось ДКС теж стоїть ряд піонер дзвоники. Бачиш, красиво. Mm-hmm. А це ось ДК 44, 13,20 для контролю. Оце така в нас штука. Кем? Отак. Поняв, що? От тобі і можеш рішити на все, що хочеш. Оце й не годиться на зиму. Да. Це ну це чи той досвід, ну ніде ви не прочитаєте, що, допустим, це гібрид рекомендується для зимного, збирання, да? Ну до кожного. Звісно, для цього ж не розчитано. А ось наше поле демо, дивися, якщо візьмеш його, та ні, ти дуже не візьмеш, то 901, і оце в нас врожай, який ми вологість, яка молотила, і врожай. У мене там є заліку посчитані. 70, 77, 91, це вже в пересчеті. 86, 90. Хотен даже є. Даже хотен один нас для проби. 88. Стоп. Це урожайність осіння. Ні, це ми змолотили. Коли? Це фактично. Коли? Ну я ж розпочав 14 жовтня. А це змолочено десь може 20 жовтня. Січня 14, то може 20 січня, може почало лютого. А, я думав, що це осіння молотили. Ні, а ми не молотили осінь, у нас немає. Це демополе. Це густота різна, кажуть, що вологість яка була. Яка густота у вас? Ну вона ж для кожного гібрида своя. Гібрид же є. Ну і подивіться, коливання вологості. А вологість, дивіться, от дивіться, хотен, вроді би класний, а вологість 24. О. Поняли? О, а піонер 70-43, це ранній, а вологість, ну то 20 там стоїть, а є 20 стоїть, да, 20, а найсухіший, ну 20, а то в основному 22-23, 22-22,5, а то 24, ну 21,5, ось. Ну це таке діло, оце 20 ось. Ні, просто зимою вони вирівнюються. Вони ж, Якщо тепер накласти на оце температуру зими, так? І подивимося, хто із них віддавав вологу при підмерзанні. Як бачите, є що проаналізувати. Я нагадаю, що це зустрілися два науковця. Один науковець-практик, а один науковець-викладач. І є що проаналізувати. Як бачите, рік настільки нестандартний, що бачите, є дуже багато інформації для. І можеш оцей 21,70. Цікаві такі зустрічі. Зазвичай дуже добре видна різниця між воронкою і новотілом. Весною, в одному випадку, у нас піднімається швидко кукуруза на традішн і трошки притиснута на новотілі. Восени до навпаки. Ми бачимо бурний рост і якраз наповнення зерна на новотілі і присадку на не присадку, а раніше фізіологічне достигання на традішн. Ефект чому? Микола Павлович, минутка. Якщо хто не хоче займатися новотілом, я їх привозю весною в травні або в червні. Вони плюються, ніколи не будемо займатися. А якщо хочете, в серпні, вересні, чому все-таки? От дивіться, в чому різниця? Як гине листочок, як висихає листочок, так? Він висихає, особливо видно по нижніх, в залежності від оцього мікроклімату, який створюється в посіві. Тепер дивіться, що. Там навіть температура. Да. Коли в нас чорний непокритий ґрунт, сонце інтенсивне, листочки пропускають, а з кукурузи не тримає абсолютно, так? І в нас виходить російська баня.
випаровування звідти несе хто? Молекула води температуру. І вона, як в російській бані, молекула води б'є по самому тонкому місці листочка, знизу. І тому навіть невисока температура приводить до підсихання листочки. Да, да. А в новому тілі покрив, кінська баня. Покрив. Температура та сама, але листочок не відчуває її, тому що сухо. Носіїв температури, тобто молекул води, які випарувалися, менше, ніж на традиції. Да. Тоді ми, поки зелене, ми бачили, і це добре видно на любому посіві. Чому сьогодні, в березні місяці, до сих пір ми зовнішні дуже чітко відрізняються, от подивіться, навіть якщо попробуєте здалеку, подивитись, точно визначено кордон оранки і кордон нового тіла. Чому більш світлі листочки видні на нового тілі, а більш темні на оранці? Чому причина, на вашу точку зору? Дуже цікаве питання. Ага. Один науковець задає питання другому науковцю. Ні, ну це професор, куди там? Він дуже гарно коментує. Зустрілись два науковця. Один науковець-практик, а один науковець-продач. Він дуже хорошо. Я так не можу, як то. Я розумію, що він каже, а так не можу. А тут понятно, тому що дозрівання раніше, ми там би могли молотити на 2-3 неділі раніше по оранці, вона вже дозріла була. А на тому ще зелена. Тут як у вересні вже. А чому вона дозріла раніше? Ну, а ми ж балакали. Сходи раніше. Раніше сходи тепліші, бо ґрунт не прогріт. Тут я ж спостерігаю її вже 12 років. Ми вже із тобою тут два рази. Ти вже забув, ми фотографували. Тут сходи перші. Ніде нема, тут тільки раз на рілі вже є. Тоді днів через 3-5 появляються там. Ті вже. У мене є відео теж з фотографірування. Ви з гречкою тут якось бачили? Так, да, то я тоді влип із гречкою. То з гречкою, да, тут. Так ми ще й до гречки з тобою були. Так, так. Святую. Це вже третій раз ти мати на цьому полі. Хто це подивиться в травні і червні, той точно нового тіла не буде. Тому що погано, а зараз краще. Зараз на новому тілі прекрасно. Нема ні полегшої. Загроза полягання. То, що ми спостерігали там на виясняється, що там другий гібрид. Гібрид КМ, да? Ну, Карві, фірма Карві. 2170. Тепер є основа біологічна, тобто залежить від самого гібриду. А друге, от цікаво подивитись, оранка чи. Ні, там же ж ноутіл. Ні. Чи ноутіл, на якому як полягає. Якщо ми дивилися там полягання, то виясняється, що в нас полягання не з кореневої системи, тобто не вивертання рослини, да. А і злом да. Стебла. І в ноутілі, і в традішн кукурузу, ну, такого, щоб її вивернуло з корінням, немає. Вона в нас може тріскатись або ламатися в землі. Тому показати про те, що фізика ґрунту якесь має відношення до полягання, ну, стан ґрунту не доводиться. Розвиток кореневої системи і там абсолютно достатньо, щоб утримати вертикальну рослину. Інша справа, що вона сама під... Микола Павле, дивіться на цю кукурузу, на ту, що ми глянули. Ця кукуруза вистоїть ще місяць. Елементарно вище. Понімаєте, оце мене. Понімаєте? Дивіться, прекрасне, якщо... рядочки, нема взагалі полеглого. Ще і місяць-півтора, вона... ми молотимо. І дивіться, в неї немає рослинних решток. Да. Кукуруза прогріється, отут ґрунт супер. І отут проблема буде, на мою точку зору, це настільки нам вдасться контролювати бур'яни. Тобто оцим, Та ми сіємо ж кінець квітня в травні місяці. Я думаю, що... встигнуть вийти через рослинні рештки? Ну, в нас тут соя буде та, що хитра соя, так що ми її знайдемо праву. Ні, трошки настрій мені підняла. Отам у ті 7 гектарів мене трошки... Дивіться, те, що кажуть елементи точно землеробства. Так, їх можна застосовувати на сіві, на внесені і так далі. Але для того, щоб не лякатися або отримувати більш об'єктивну інформацію. На високорослих культурах сьогодні без дрона обійтись неможливо. Підняли дрон, облетіли поле, точно можна сказати. Да, можеш. Та вже є в багатьох фермерах, є.
не отримати задоволення, але... Ще й ворів дивляться з дрона. Так, да, ще й ворів. Не ворів, це одне діло, а другим разом ти ж не бачиш так, а з дрона, опа, а вони ось тут. І ще одне, все-таки, як би не було... А як це проблема зимою, коли остається кукурудза? Ну, на тому полі, отут ні. Оце, що я оставив оці два, отут три поля, ще там одне, тут не крадеться. Роками, ну, воно ніяк тут є. А оту, що першими були, і там в мене дослід є, посередині жоранка, справа новотіл. Виламала по новотілові багато, скільки, не знаю. Врожай получився баш на баш. Ну, якби, навірно, додавив, то новотіл, може, й побідив би, переміг. А треба ще подивитися, чому люди вибрали новотіл? Для... Та під селом, з города, заходи сюди. Не вде, не, ми й вловили, там і ловили, таких же ж маса, всіх же ж не переловили. Коли їхали і сперечалися з Миколою Павловичем, у нас така була дискусія. Чи треба, от зараз ми бачимо, що у новотілів справи кращі, от там, де навіть збирали навіть зимою і так далі. Не дуже видно і слідів, і техніки. Та взагалі нема. Так. Те, що ми вбирали, зараз взагалі нема. А ті люди, які звикли обробляти ґрунт, що їм робити зараз? От термін оранки пройшов для обробітку ґрунту, як ви вважаєте. У них є, це їм якісь є підказка чи з вашої сторони? Забрати емоції. А сісти і тупо, не тупо, а дуже точно спробувати порахувати з олівцем. Хорошо, я сторонник, хочу орати і буду орати. Хорошо, давай посчитай свої, хочу і можу, це різні речі. От посчитай свої можливості. Скільки тобі треба часу, скільки тобі треба палива, скільки ти... Так вони не посіють, не сівалки нема, вони може й посіяли, сівалки нема. Йому... Дискування або оранка, два варіанти, більше не бачу я. Ну якщо він буде орати, так, то вважайте, кожен сантиметр оранки – це міліметр вологи. Сразу. Ну так. Да. Сразу. Вперед. Конечно. Вирав на 20, 20 міліметрів потеряв. Ніхто її не вважає, це ви вважаєте, ті, що орють, не вважає. Я вже а потім впевнений. Вже починають молитися Господу Богу, що дай дощу, бо… Сходи не получиш, то ще де щось, то той… Потім її треба ще коткувати, бо ґрунт не осів, це ж весняна оранка. Якщо да. Вже чисто вважати логістику, необхідно підраховувати, що в тебе є. Може прийти до якщо попросити сівалку, хай посіє на тиждень пізніше напряму, ніж два тижні орати, боронувати, культивувати, а потім сіяти своєю сівалкою. Ну це ж вони й переживали з осени, оце їм. Чи може тому, просто... Вони розуміють це все. О, чи може просто легше і проще орендувати новотіловську сівалку? Прийди і посій мені. Це... Не прийдуть. Вони противники, вони його не поймуть. Вони бояться його. Вони не дійшли мізками. Не прийдуть. Боратиме і все. А може це просто зверху підказує, що в такий критичний рік зробити... Якісь такі нетрадиційні кроки. Михайло Іванович, 12 років новотіл, напроти оранка. Зараз по полях, де не пройдеш, жодного в районі нет. Ну, молодь вже так підключається. Рядом в нашій області взагалі багато. 30-50 чоловік, мабуть, вже є новотільщики. Іде медленно, а ті вперто. Всякі розкази, всякі ходять ці, що ну, це жуть. А що я? Цікаво. Хай як хочуть, так і є. Людину можна заставити перекопати оце асфальт. Він буде лаятись, дофіга його перекопати, але він його виконає. Але нічим не можна заставити людину думати. Да. От да. Думати не можна заставити. Да. В неї своє останеться да. Щось. Оце все лишиться, а отут своє. Да, а отут своє буде. Ну хоча б спробувати. Може, ви от знаєте, якраз добре, у нас зараз ситуація важка не тільки з... Погодник. Вона важка і економічно. Економічно важка. Військовий стан і накладає певні обмеження на всіх нас. Не так, як було колись, не буде. Да. І зараз ми маємо обмеження і по ресурсам, і по фінансам, і людям. І по людям. І ми повинні шукати альтернативу. Якщо так любиш оранку, прийде мирний час, вернешся до оранки. А зараз, може, треба щось пошукати інше? Михайло Іванович, ти пропагандою займаєшся, ну, тіло, це твоя тема.
Я фермер, я вирощую, я нікому не забороняю. Хто хоче, приїжджай. То це недавно доцент із Полтавської аграрної академії дзвонить. У нас студенти дуже інтересуються наутілом. Можна дати ваш телефон? Та без проблем, хай і приїжджає.